Близько 1500 гектарів земель у Снігурівському районі фермерського господарства Артема Пекаря були під окупацією. Розповідає, після обстеження саперами території і досі знаходять боєприпаси. Площа земель близько 1500 в нашому господарстві. Розмінували майже все, розмінували умовно. Тому що після кожного виходу в поле, після кожної обробки, ми все одно знаходимо вибухонебезпечні предмети. Земля має свойство металкова чверх і постійно щось знаходимо після кожної обробки. Були випадки підривів, більшу частину землі ми вже обробили і продовжуємо обробувати. Найчастіше це танкові снаряди нерозірвані, міни з мінометів, таке, що встрягло в землю і не розірвалося. Через бойові дії фермерське господарство продовжує нести збитки, говорить Артем Пекар. Коли зайшли наші війська вже в Новопетрівку, руські, слава Богу, йшли відсюди. Я зібрав всіх трактористів, ми сіли, обсудили з ними, що другого шансу в нас, другого виходу в нас немає. Покинути ми цю землю не можемо, тому що ми на неї виросли, ми її обробляли, і хлопці з цього заробляють гроші, тобто зарплата, сім'ї. Ми повинні якось существувати. І того всі без вагань відповіли на те, що так, ми будемо обробляти цю землю. Це колосальні збитки. Це дуже великі збитки, тому що до 22 рік у нас були засіяні 700 гектар озимини, де не гектара ми не убрали. Потім год окупації, земля заросла, все ж покинуте. Потім це все поки задіскували, поки дуже великі затрати в вичухуванні цього бур'яна і всього остального. І плюс пройшли год повний врожайний, засуха була. Поле у 7 гектарів розміновував демінер «Хавлотрас» Владислав Маковкин. Говорить, знаходив розтяжки, протипіхотні міни та інші боєприпаси. Тут більше, скоріше всього, загрізнена територія. Більше боїв проходило, ніж, допустимо, в Київській області. А так, везде тяжело. Непосредственно на цьому участку мною був найден ВОГ-25. Це вистріл осколочний для ствольного гранатомета. На поверхности. То есть мы проводили поверхностную очистку, и с помощью детектора я обнаружил. Цю ділянку демінери розмінували за 2 місяці, розповідає Олексій Давидович, керівник групи розмінування. Найбільш заміновані території можуть йти роки. В Ніколаївському направлении ми начали роботи з марта 2023 года спочатку. Обследовали мы очень большую территорию здесь, в Баштанском районе. Дальше уже мы в Херсонском направлении начали двигаться. Очень большая загрязненность территории. Очень разные боеприпасы, которые мы ранее могли не встречаться, работая в Донецкой и Луганской области. Установлены нестандартным способом. Очень много мин-сюрпризов, которые устанавливаются под обычные боеприпасы противотранспортные, на неизвлекаемость, очень много растяжек, очень много кассетных боеприпасов. У Миколаївській області працює 21 група демінерів «Хавлотраст», розповіла операційна офіцерка південного напряму Ейприл Перкінс. Станом на 27 березня розміновано близько 360 тисяч метрів квадратних земель на 13 ділянках. 10% of the land that we've surveyed throughout Миколаїв область. Це 10 лише відсотків тих територій, які ми вже обслідували в Миколаївській області. We have surveyed 142 different settlements. Ми вже провели обслідування на технічне обстеження в 142 населених пунктах. And within those settlements it's 92 confirmed or suspected hazardous areas. І серед тієї території, яку ми тільки що сказали, 92 є вже 92 ділянки, які мають підтверджену загрозу вибухонебезпечних предметів. Групи демінерів «Хавлотрас» починають розмінування ще 15 ділянок у Миколаївській області, розповіла Ейприл Перкінс. Працюватимуть методами механічного та ручного обстеження. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.